Шановні жителі нашого краю, дійсно відбулося засідання бюро партійної організації партії «Батьківщина». Потім була внесена моя кандидатура Анатолія Петровича Грицюка. Внаслідок консультацій, які відбулися із лідерами партії «Всеукраїнське об'єднання Свобода», а також із партією «Удар», громадськими організаціями, лідерами громадських організацій, і тому запропонували ситуацію так, щоб якраз прозоро, відкрито обговорити кожну кандидатуру. Я народився в селі Томашів Ківерцівського району, пропрацював майже 16 років головою колгоспу в селі Сусь Ківерцівського району. В той період колгосп називався «Правда». Колгосп працював успішно. Дещо пізніше, в 1998 році, мене було обрано головою Ківерцівської районної ради. Я обирався головою Ківерцівської районної ради 2 рази. Коли відбулися вибори президента Ющенка 4 березня 2005 року, мене було призначено головою райдержадміністрації. Я пропрацював недовгий відрізок часу, тому що сесією Волинської обласної ради мене було обрано головою Волинської обласної ради, де я пропрацював майже 5 років. Я досконало знаю Ківерцівський район, знаю його проблеми. Якраз завдячуючи співпраці із тодішнім прем'єр-міністром нашої держави Юлією Володимирівною Тимошенко, нам за ці роки вдалося повністю довести газ до всіх населених пунктів Ківерцівського краю. І проект, який був підтриманий Юлією Володимирівною, а він на той період складав майже 17 мільйонів гривень, він реально втілений. Сьогодні залишається внутрі сіл тільки газифікувати. Досконало знаю сільськогосподарську галузь, знаю важливі ділянки виробництва, такі як освіта, медицина, культура. І тому, шановні друзі, розуміючи те, що посада голови райдержадміністрації короткотермінова, тому що після обрання нового президента після 25 травня, не знаючи, кому віддасть свою шану український виборець, з приходом нового президента, відповідно, він буде приймати рішення, чи відбудеться ротація і зміна державних виконавчих органів влади, чи, можливо, Верховна Рада прийме закон про реорганізацію і відміну закону про державні адміністрації. Може так статися, що будуть обрані виконкоми, які дійсно будуть мати пряму повноту влади від органів місцевого самоврядування. Це питання, до речі, на часі. Вони дискусуються, обговорюються депутатами Верховної Ради. Вносилися в свій час законопроекти. На превеликий жаль, ці законопроекти не досягли більшості. І тому у випадку вашої підтримки я вважаю, що спільно з вами, з ківерчанами, ми будемо вирішувати ті питання, які сьогодні життєво необхідні. Ви бачите, ситуація в державі надзвичайно складна. Ви чуєте виступи прем'єр-міністра нашої держави Арсенія Яценюка, який сказав, що сьогодні дефіцит державного бюджету майже 80 мільярдів гривень. І я, як голова бюджетної комісії Волинської обласної ради, володію ситуацією бюджету, тому що ми на сесії Волинської обласної ради прийняли бюджет, хоча, розуміючи те, що капітальні видатки, тобто гроші, які мають йти на будівництво шкіл, лікарень, на будівництво доріг, ми їх зарезервували в резервний фонд. І лише після того, коли відбудеться
відбудеться коригація державного бюджету, приступимо до його розгляду. Я вдячний партії «Свобода», вдячний партії «Удар», що вони підтримали мою кандидатуру, вдячний керівникам громадських організацій, які запропонували мою кандидатуру для обговорення на громадських слуханнях. Я сьогодні розумію і знаю, що в залі є дуже багато лісівників. Мені приємна їхня активність, тому що хтось дав команду, щоб від кожного лісництва приїхало по 15 чоловік. І я тішуся тим, що ви сьогодні не стоїте осторонь проблемних питань, розв'язання проблемних питань нашого краю. Але мене сьогодні дивує те, що ви ще далі в страсті перед одіозною фігурою Колісника виконуєте його сліпі команди людини, яка, повірте, буде осуджена новою владою. Тому що сьогодні правий сектор, Майдан перед новою владою поставив чіткі завдання. Жодна людина, яка мала відношення до корупційних зловживань, яка робила на зло українській нації, вона повинна пройти через люстрацію. Шановні друзі, на превеликий жаль, ідучи кандидатом в депутати до Верховної Ради по 23-му виборчому окрузі, мій опонент Олешко і з його подібними, хоча в свій час ми з ним були однопартійці, не агітував за себе як кандидата, а лише опонував до мене і розвозив заказні листівки від Єремєєва, спонукаючи громадян повірити, що ніби я, будучи на посадах, привласнив 120 гектарів землі і 80 гектарів лісу. Повірте, це абсурд. Я впевнений, що подавши свою декларацію як депутат обласної ради, якщо правоохоронні органи знайдуть цю землю, знайдуть цей ліс, я готовий піти, щоб мене осудив український суд. Тому що, ви знаєте, ці несенітниці вже десь їдять мою сім'ю, мою родину. Я сьогодні звертаюся до вас, щоб ви, повірте, з холодною головою, з гарячим серцем, без якихось, знаєте, обману, без ніяких нагнітань обстановки, в спокійній ситуації визначилися, кого ви вважаєте треба на посаду голови Ківерцівської райдержадміністрації, щоб дійсно спільними зусиллями, саме спільними зусиллями ми працювали в ім'я розквіту української держави. У мене коротенько все. Якщо є запитання, будь ласка.